міцність моста дуже велика. Техніка зараз буде фіксувати, наскільки він прогинається. Статично, динамічне випробування. Результати цих випробувань ми вже зможемо сьогодні ввечері отримати. І робимо все для того, щоб наступними днями відкрити вже рух транспорту, технологічний рух транспорту по Шулявському мосту. Такий маленький подарунок на Новий рік киянам. З вами сфоткатися можна? Давайте. Михайло Юрійович, зарахіруй нас. Там може бути поміняти. Понял. Это дорогой фотограф.